Триває інформаційний ранок на телеканалі АТР. Це програма «Саба» і мене звати Єлизавета Цереграцька. Я вітаю нашого наступного гостя у студії. Це експерт з питань IT-сфери Олександр Альшанський. Доброго ранку, пане Олександре. Вже дещо ми почали, правда, говорити з вами на тему IT в Україні. І, чесно, я мала надію, що у мене вийде сьогодні такий позитивний ранок за усіма аспектами, зокрема і в IT-сфері. Тим не менш, про цю сферу говорять дуже багато останнім часом, зокрема, але мало що знають. От давайте почнемо так здалеку. І, в принципі, от ваша оцінка тому, що зараз відбувається в IT-галузі в Україні. Ну, з одного боку, IT розвивається, як воно розвивалось раніше. Тобто у цій галузі задіяно багато людей. Дуже розвинуті підприємства, які, наприклад, займаються аутсорсингом, тобто вони залучають таким чином до держави валюту. Багато чого, так сказати, експортується, але є проблеми в українському ІТ. Насамперед, по-перше, ну, наприклад, така відома історія, що за 10-20 років останніх українське IT не створило на теренах України ні одного продукту ну, такого світового значення. Тобто ми експортуємо фактично працю ну, з мінімальною доданою вартістю. І це проблема. Тобто продуктові компанії, вони в Україні не затримуються надовго, вони звідси бігуть. І ця проблема дедалі становиться більш жорсткою, тому що тиск на бізнес з боку держави, з боку правоохоронних органів, він навіть не те, що там становиться менший, він становиться більший. Чим зумовлений такий тиск, на вашу думку? Чому державі не вигідно? Тому що от я бачу цифри, наприклад, є інформація про те, що в 2015 році IT принесло Україні 2,6 мільярди. Ну, навіть я думаю, що ця цифра дуже занижена, я думаю, що це більша цифра, тому що багато підприємств, вони працюють за схемою там тих самих ЧПшників, тобто коли багато ЧПшників наймаються програмістами і вони отримують зарплатню як ЧПшники фізичні особи. Тобто я думаю, що ця цифра занижена, але проблема в тому, що держава – це якісь люди, тобто немає такого ось держава. Держава – це якісь люди, фізичні особи, і будемо відверто казати, що вони йдуть туди, де є гроші. Тобто, якщо якась отрасль розвивається, там є гроші, то на цю отрасль буде тиск. І взагалі український бізнес, він так побудований. Тобто у нас є така війна між державою та бізнесом. Вона є останні 20 років. І держава в цій війні перемагає. Вона завжди перемагає. Тобто фактично, це проблема для українського бізнесу, і з цієї причини не будуються там якісь великі компанії, наприклад, в секторі IT, тому що IT – це така штука екстериторіальна. Тобто, якщо на компанію робиться тиск, то компанія зникає. Вона або розчиняється, або вони просто бігуть. І я ось вам казав, що навколо України є декілька держав, які цинічно переманюють цих людей. Вони створили навіть якісь державні структури для цього, там комісії якісь. І вони приїжджають і кажуть, давайте ми вам допоможемо там з житлом, з візами, з офісами, давайте, збирайтеся ось всією компанією і поїхали. Тому що це капітал, і його не вистачає там в багатьох країнах, в Україні він є. Це залишок від радянської системи навчання, і в Україні цей капітал ще є, і багато країн бажають його теж отримати.
Пане Олександре, але ж попри те, все одно, на якомусь рівні, хоч на якомусь рівні IT-галузь існує в Україні. І от якщо говорити про те, що ми маємо наразі, наскільки це, я не знаю, сучасне, наскільки це йде в крок з часом і іншим світом? Які взагалі є перспективи розвитку цієї галузі? Дивіться, по різних оцінках, наприклад, у сфері програмування Україна відноситься там до першої п'ятірки або там першої десятки країн. Але я ще раз наполягаю на цій думці, у нас є велика проблема зі створенням продукту. Тобто ми експортуємо працю. Праця – це дуже низький рівень доданої вартості, це не те ж саме, що продукт експортувати. Чому? Тому що для продукту потрібно побудувати більш структуровану компанію, яка буде мати більшу потужність, більший строк життя, і з цим в Україні є певні проблеми. Якщо продовжувати тему фахівців, не знаю, знову ж таки, нібито 91,7 тисяч людей займаються цим зараз в Україні, принаймні. Так, це близько до, я так вважаю, що це близько до правди, десь біля, різні коливаються різні оцінки від там десь 100 тисяч до 150 тисяч. Тобто кадри, оце от питання підготовки фахівців, наскільки в нас осучаснене в країні, наскільки реально там дійсно отримати гідну освіту і займатися? Дивіться, базова освіта завжди важлива, але треба розуміти, що програмістів готують тільки програмісти. І це одна з проблем, тобто, наприклад, в навколишніх країнах часто не вистачає програмістів, бо якщо у тебе їх нема, то вони ні звідки взятися не можуть. Тобто для того, щоб їх підготувати, нужні інші програмісти. Ось так воно працює. Тобто більшість людей фактично навчається в тих компаніях, в яких вони працюють. Тобто базова освіта важлива, але далі потрібно попасти в потрібне середовище. Тільки в нашій країні так? Чи ви маєте на увазі всі? Це взагалі так побудовано і у світі. Тому що тільки практичні якісь роботи, практичні завдання можуть виховати спеціаліста в цій галузі. Тобто навіть люди, які закінчують якісь університети там в країнах ЄС чи в Америці, вони мають гарну базову освіту, але потім вони все одно потребують навчання в компанії. Якщо продовжувати тему саме фахівців, на вашу думку, зараз спостерігається така тенденція все ж таки, що люди більше цим цікавляться, я так розумію, так? Це стало більш популярним і більше студентів у вишах, так? Тому що зарплатня айтішника, програміста, вона може в 10 разів перевищувати зарплатню такого ж самого молодого чоловіка чи дівчини, яка працює в іншій галузі. В 10 разів це дуже багато. Відповідно, цілком логічно припустити, що це буде все більше і більше приваблювати молодих людей, молодь, аби займатися цим. Чи готова взагалі Україна до тих трансформацій, які безумовно будуть у випадку, якщо все більше і більше людей займатиметься цією галузю? Дивіться, там є два процеси. Тобто, з одного боку, все більше людей приходить і навчаються, і стають фахівцями, а з іншого боку, значна частина людей виїжджає за межі України. Тобто є два процеси, вони різнонаправлені, і склався якийсь такий ось баланс на рівні 100 тисяч людей. Щодо трансформацій, то тут не до айтішників питання, тут питання до можновладців, бо трансформації зараз в усьому світі вони рухаються з такою шаленою швидкістю. Тобто, наприклад, якщо взяти ці трансформації у сфері цих блокчейну чи криптовалют, чи ось цієї сфери, то там швидкість така, що там за рік змінюється усе. За рік. А Україна навіть за рік не може навіть поставити питання, правильно, що з цим робити. І це теж проблема. Окрім цього, окрім
тиску з боку влади на це? Які є ще проблеми? Наприклад, я не знаю, можливо, інвестори, які взагалі тут момент інвестицій. Він взагалі IT не є? потребує інвестицій. Тобто усі інвестиції це тільки в навчання. Тобто IT не потребує таких інвестицій, і там немає проблем з залученням інвестицій. Навіть зараз для цих компаній відкритий світовий ринок інвестицій. І потрібно розуміти, що ці компанії, ці люди, вони конкурують з усім світом. Тобто це відкрита система. Тобто ви сіли за клавіатурою, байдуже, де ви сидите. Чи ви в Сполучених Штатах, чи ви в Україні. Ви можете працювати в одній команді з кимось. Тобто є компанії, котрі там, міжнародні команди, частина людей працює у Києві, частина там в Америці, частина в Австралії. Навіть є така навіть стратегія, що для компаній, які 24 години на день працюють, то вони наймають людей в різних регіонах світу, так, щоб світовий день був 24 години у них. Тобто вони працюють з різними людьми. Немає якоїсь закритої української системи IT. Тобто це частина світової системи, це відкрито. Але чи будуть ці люди працювати тут, чи вони виїдуть? Чи буде залишатися тут додана вартість, чи її вивезуть у вигляді продуктів за кордон? Це питання до української держави. Тобто тут держави конкурують між собою. Той, хто створить кращі умови, той отримує усе. Навіть приклад Білорусі можемо подивитись за останні 3 місяці, яка там революція. Тобто там цей батько зробив взагалі теплічні умови для розвитку. Тобто вони кажуть, приїжджайте, що хочете робити, ми вам там усе дамо, льготи дамо, там захист дамо, все дамо, тільки приїжджайте, робите, виробляйте додану вартість, тому що з вашою доданою вартістю, навіть якщо ми не отримуємо податків, то ми все одно отримуємо зиск, тому що гроші приходять в Україну, витрачаються в країні, і ми отримуємо ці податки далі по ланцюгу, так сказати, промисловості. 100 тисяч людей в країні, для такої країни, як Україна, це достатньо чи ні для розвитку цієї галузі? Чи це вже є певним таким критичним моментом? Ні, це достатньо, це не є критичним моментом, але це не... ми не можемо казати, що там немає розвитку. Тобто це може бути і 300 тисяч, і навіть 500 тисяч. Але це достатньо, там немає зараз критичної ситуації. Але якщо цей баланс зміститься і більше людей будуть виїжджати, то за 5-7 років ця ситуація може стати критичною. Тобто, якщо ця цифра знизиться десь до 40-50 тисяч, це буде критичний рівень. Пане Олександре, давайте підіб'ємо підсумки і так, можливо, повторимо те, що говорили, але тим не менш, що має зробити держава, аби все ж таки така сфера, як IT-сфера, яка не потребує інвестицій, яка, в принципі, є зараз майбутнім, серйозним таким майбутнім, найближчим. Що потрібно зробити державі, аби вона розвивалася? Держава повинна усвідомити, що інших людей нема і не буде. Що якщо вони виїздять, то інших людей взяти ніде. Вони не візьмуться з повітря. І тому потрібно про цих людей піклуватися і потрібно створити умови для цього бізнесу і перестати з ним воювати. Тобто останні навіть обшуки на цьому квазарі ось були на прошлому тижні. Це взагалі нікуди не... Я не знаю, як довести можновладцям, що якщо вони так будуть себе поводити, то їхнім дітям буде ніде працювати. Їх ніхто не візьме працювати у Європі без освіти. Їм повинні вони десь навчатись.
Дякую вам за ваші відповіді. Експерт з питань IT-сфери Олександр Альшанський був з нами сьогодні в студії, обговорював питання IT-сфери. Власне, це все, про що ми встигли з вами сьогодні поговорити. Я прощаюся з вами. Через тиждень ми побачимося. Наступного тижня чекайте на Олександру Сенько у цій студії. Вона буде прокидатися разом з вами і допомагатиме аналізувати цікаві події дня. Безкарим Сербістлігійчун Челишамис і команда АТЕР робить усе, аби останні новини ви дізнавалися першими. На все добре.